Відбулася зустріч голови ОДА Олега Гончарука із першим віце-президентом Федерації футболу України Вадимом Костюченком. Під час розмови йшлося про створення дитячо-юнацького центру, який об'єднає сучасний футбольний дитячий стадіон та ряд спортивних майданчиків в Івано-Франківську. З наступного тижня розпочне роботу спільна робоча група, яка, до речі, і визначить ті об'єми фінансування, які потрібні від місцевої громади. Це в себе включає, перше, благоустрій території, підведення комунікацій, світ, вода, все інше, зроблення, виведення земельної ділянки під ноль, під покриття штучне, яке вже буде. На себе Федерація футболу і УЄФА бере штучне сучасне покриття, зрозуміло трибуни, зрозуміло ворота, зрозуміло табло, зрозуміло роздягання, зрозуміло паркан. На зустрічі розглянули основні кроки, які необхідні для початку будівництва першого із двох запланованих стадіонів. Це відведення земельної ділянки розміром 1,5 гектара, на якій розпочнеться будівництво футбольного поля із сучасною інфраструктурою. Учасники зустрічі також розглядали питання про створення декількох майданчиків, на яких зможуть займатися футбольні команди дівчат. Розпочинаємо з основи, це гравій, пісок, цемент. Це ми тут маємо такі складові в нашому регіоні. Я думаю, що це не проблема буде зробити подушку. А після того будуть виділені гроші УЄФА через Федерацію футболу України і продовжиться той процес, про який сьогодні говорив Вадим Костюченко. Будівництво сучасного дитячого стадіону заплановано на початок листопаду, що знаходитиметься поряд стадіону «Рух». А першу футбольну гру планують провести уже восени.